Чи можливо це взагалі дімо? От перший раз за людина їде, чи може вона обійтись без посередників? В якому разі вона може це зробити? Звісно, що можна обійтися без посередників, можна їхати автобусом самостійно, або можна їхати потягом, це буде дешевше. До речі, класна штука, ще добавлю. Бла-бла-кар. Щоб ви знали, ну, є такий сайт Бла-бла-кар, якщо хто не знає. На ньому, до речі, дуже багато поїздок зараз із України в саму Польщу, там, в Варшаву, в Познань, в Вроцлав, куди ще, куди завгодно. З України вони їдуть. Багато поляків їде, багато українців їдуть на польських номерах в Польщу. Тобто на сайті Бла-бла-кар ви по-любому знайдете собі, можете забронювати собі поїздку, ну, вибрати місце. І, в принципі, це буде навіть, ну, дешевше. І можливо, навіть швидше. Може, і швидше, але теж є нюанси. Якщо ви дійсно їдете, вже вас там чекають, десь треба вписатись по конкретно по якомусь часу, то, мабуть, не треба ризикувати, бо Бла-бла-кар все-таки це більше фанова поїздка. Це так. Чисто як туризм. От. А ще можна навіть літаком полетіти. Не дуже дорого, насправді. Зараз є дешеві авіалінії. Окей, до наступних зустрічей.